Сума дотацій залежить від віку тварин. Мотиля від 3 до 5 місяців господар одержить 250 гривень, від 6 до 8 місяців – 500, від 9 до 11 – 750 гривень. Ті господарі, які утримуватимуть телят від 12 до 15 місяців, отримають на нього 1000 гривень. На сьогоднішній день ми вже оформили документів на 5 тисяч, майже 5,5 тисяч голів молодняка верха. По нашій області вже цей процес пішов. А чого пішов? Бо люди отримали кошти. Пішов перший транш цих коштів, я маю на увазі 510 тисяч гривень, а це більше півмільйона. І люди повірили в діяльність держави, повірили в діяльність нашого уряду. І решту, 1,2 мільйона, до кінця серпня місяця ми також отримуємо. Для того, щоб стати учасником державної програми, потрібно звернутися до сільської ради, отримати на тварину паспорт і ветеринарну картку та відкрити банківський рахунок, на який будуть надходити кошти. Уся процедура оформлення займає мінімум часу і грошей. До прикладу, віднедавна зменшено вартість процедури ідентифікації худоби. Є у нас наказ служби ідентифікації сільгосптварин київський, це по всій філії прийшов, який значно здешевив, 4 рази здешевив саму процедуру ідентифікації, 11 гривень. Це, а було 76, це набагато менше. Працюємо нормально і з службою ідентифікації, є в нас, хватає бірок, хватає в нас паспортів, і ці процеси, ми їх налагодили. Люди побачили, що є дотація, вони вважають, що її краще залишити у своєму дворі, тому що якщо до 15 місяців протримати це теля, він отримує більше коштів. В області нині понад 18 тисяч телят, яких можна і варто оформляти на дотацію. В обласному управлінні агропромислового розвитку радять не зволікати з цією процедурою. Ми дали таке завдання на 20 мільйонів гривень, ми ці телята оформимо для того, щоб наші люди отримали ці кошти. І ми над цим працюємо. Юрій Курочка, Іван Мовчан для інформаційного випуску.